До вашої уваги головні новини району. Це Броди Ньюс. У студії Сергій Нікішин. Засилає свої найщиріші вітання нашим телеглядачам, аби завдяки нашому телеканалу ви дізнавалися цікаву інформацію. Сьогодні у Броди Ньюс дивіться про таке. Що можна придбати у мінімаркеті СМТ у Бродах? День рибалки відзначили в Україні. Що виловлюють бродівчани? ДТП у Суховолі. Причина аварії. Про це та інше далі. Тепер у Бродівській громаді у темну пору доби буде світліше. Продовжують електромонтажні роботи. Працівники комунального підприємства «Броди» змонтували нову лінію вуличного освітлення на вулиці Конюшківська протяжністю 300 метрів. Також 450 метрів лінії вуличного освітлення змонтували у Пуниковиці. Працювали за допомогою спецтехніки, також проводили роботи з обслуговування мереж вуличного освітлення на вулиці Підберезна, Березова, Леся Українка, Франка, Площі Ринок, 22 січня, Чупринки у селі Гаї. Нагадуємо, вуличне освітлення вмикається і вимикається автоматично. У Бродах неподалік молокозаводу розташований чудовий мінімаркет. Що у ньому можна придбати, дізналися наші журналісти. У мінімаркеті СМТ, що розташований у мікрорайоні Білих Казарм, є надзвичайно широкий вибір продукції, починаючи із кави та чаю, і до міцних хороших напоїв. Також тут є можливість придбати різноманітний товар, завдяки яким можна буде приготувати будь-яку страву за вашим смаком. Зокрема, для діток тут є море солодощів та смаколиків. В наявності є і морепродукти, куштування яких принесе вам масу задоволення. Не лише ними наповнені полиці мінімаркету СМТ, що у Бродах, але й великим та широким асортиментом солодощів, свіжих тортів, печива та легкої закуски. На полицях супермаркету завжди є свіжий хліб та молочна продукція. Працівники магазину дбають за те, аби задовольнити ваші потреби при купівлі необхідного товару. До речі, ціни тут досить помірні та прийнятні. У продажі є м'які іграшки із емблемою мінімаркету. Для любителів консерв тут точно не буде сумно, оскільки полиці просто переповнені рибною продукцією. Тут надзвичайно смачне та прохолодне пиво і різноманітні закуски до нього. Багатий мінімаркет на десерти, які будуть до вподоби усім, хто завітає сюди. Нагадаємо, що супермаркет розташований неподалік колишнього молокозаводу. Завітайте сюди і отримайте не лише якісну продукцію та обслуговування, але й хороший настрій на весь день. Сергій Нікішин, телеканал «Броди Онлайн». 8 липня до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу у селі Голосковичі Золочівського району. У цегляній господарській будівлі розміром 4 на 10 метра. До місця події було направлено рятувальників 10-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Броди. На момент прибуття рятувальників до місця події будівля була частково охоплена вогнем. О 15.39 пожежу локалізовано та о 16.40 ліквідовано. У Бродах тривають футбольні змагання, зокрема з метою підтримки Збройних сил України. Деталі у сюжеті. На стадіоні «Ювілейний», що у Бродах, відбулася насичена футбольна гра між командами «Богун» та «Олесько». Шанувальники обох команд у цей день заполонили трибуни і з великим запалом підтримували улюблену команду. Хоч «Богунівці» викладалися наповно, цього разу пощастило гостям із «Олеська», і вони із рахунком 4-1 вибороли перемогу. Оскільки футбольна гра відбулася у час повномасштабного вторгнення,
Глядачі не лише мали можливість підтримати улюблену команду, але і задонатити на Збройні Сили України. Разу завдяки небайдужості гостей та жителів міста Броди вдалося поповнити скриньку більше ніж на 2000 гривень. Гра виявилася досить цікавою та напруженою. Усі футболісти продемонстрували свої вміння у цьому виді спорту. Сергій Нікішин, Дмитро Стоцький, телеканал Броди Онлайн. Шостого липня піротехнічною групою 2-го спеціального центру швидкого реагування ДСНС України вилучено та знищено встановленим порядком три боєприпаси часів Другої світової війни. Мінометну міну, яку виявлено у лісі під час збирання грибів поблизу села Гаваречина Золочівського району, та дві протитанкові гранати ПГ-2, виявлені під час проведення земляних робіт у місті Золочів на вулиці Львівська. По дорозі до селища міського типу Підкамінь сталася дорожньо-транспортна пригода. Про її причину дізналися наші журналісти. Увага на екран. Розбите вщент, лобове скло, розсипані деталі авто і понівечений кузов. Такі наслідки аварії, що сталося по дорозі до селища міського типу Підкамінь. На щастя, усі вижили. Причиною аварії стала висока швидкість водійки транспорту, яка не впоралася із керуванням на крутому повороті і злетіла у кювет. Я їхала, я була за рулем, не впоралася з керуванням, і винесло, мене викинуло на обох. Ні, то не зіткнулися ні з ким, бо... Ви просто в кювет. Ви їхали на виклик десь, так? Ми приїхали просто на виклик сюди. Разом з водійкою був ще і пасажир, чоловік, якому медики оперативно надали медичну допомогу. Отак їхали і пропало на ту, все. Шок. І зіштовхнулося на ту, і все, будьмо здорові. А ви звідки їхали? Хлопці, поки що інформації достовірної немає ніяких, так що не варто нічого ще публікувати. Тут багато ще є таких нюансів. Ми вкотре закликаємо водіїв дотримуватися безпечного швидкісного режиму і берегти себе на дорозі. Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди Онлайн. Рятувальники Золочівщини продовжують проводити інструктажі для агропідприємств під час жнив. Рятувальники провели огляд зернозбиральної техніки місцевих підприємств, щоб переконатися у її відповідності вимогам пожежної безпеки. Вони нагадали працівникам основні правила, які допоможуть уникнути пожеж під час збирання врожаю. У липні ми відзначаємо День рибалки. З цієї нагоди наша знімальна група поцікавилася у місцевих мешканців, що їм вдалося зібрати. Увага на екран. Ловись, рибко, велика і маленька. Мабуть, цей вислів ми часто чули у різних казках та в повсякденному житті, але любов до риболовлі серед жителів міста Броди є дійсно великою. У День рибалки ми відправилися на мальовничі бугаї, де зустрілися із одним рибалкою, який не перший раз приходить сюди з вудками. На любителя граю, ловлю рибу.
Та й все. Цей день на Богаях було небагато рибалок, здебільшого нині тут відпочивають бродівчани та з користю проводять час, а ті, хто любить зловити рибу, ділиться із нами інформацією, що зазвичай вдається зловити. Карась, карп, карась. Толстова прітку коли. Але нарікають, що улов цьогоріч є слабеньким. Можливо, після того, як буде тут змога розчистити Богаї і відбудеться нове зариблення, рибалкам пощастить більше. Сергій Нікішин, телеканал Броди Онлайн. На цьому ми завершуємо Броди Ньюз. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Не забувайте підписуватися на Броди Онлайн. Зустрінемося у ефірах.